Перший учитель – той, хто першим прокладає малечий шлях до шкільних знань. Від нього залежить психоемоційний стан учнів та базовий рівень навичок, які вони використовуватимуть надалі. Саме тому в передноворічній рубриці «Гордість року» ми розповімо про освітянку, яка виводить початкову освіту на новий щабель. Молоді вчителі по-новому дивляться на освітній процес. Вони розуміють дітей як ніхто. Особливо молоді вчителі, тому що вони самі відносно недавно були дітьми, і для них це близько як нікому. Наприклад, в своєму процесі навчальному я стараюся враховувати ті моменти, які не влаштовували мене у моєму навчанні. Навчаючись у Богдановому університеті, Діана Палаш зовсім не планувала працювати за спеціальністю. Проте, здобувши ступінь бакалавра, вирішила спробувати себе в ролі вчителя. Робота з дітьми – це завжди щось нове, щось унікальне. Вкладаєш у ці юні сердечка частинку себе і розумієш, що десь цю частинку вони будуть нести з собою все життя. Дуже часто я чую фразу, що зараз діти не такі, діти такі, як вони і були раніше. Просто змінилися їхні вподобання і їхня потреба в інформації. Наставниця Діани Алла Дзюба розповідає, пропрацювавши 2 роки асистенткою, молода колега виявила неабияку відповідальність і вмотивованість. Творча особистість, да, вона цікава така, все щось новеньке, вона креативна. Ми з нею разом готували деякі уроки і проводили заходи. Вона завжди мені допомагала і такі ідеї подавала цікаві. Перспектива асистента її не влаштовувала, хоча вона своїми обов'язками справлялася дуже гарно. Але дочекалася, і тепер вона вже має клас, вона вже вчитель початкових класів. Цього року Діана Палаш набрала власний клас першачків. Навчаючи їх, намагається закрити прогалини старої освітньої системи, за якою навчалась сама. А фрагментами роботи ділиться в соцмережах, де називає себе молодою мамою 33 діток. Коли я говорю слово «ніч», ваше завдання – лягти на парту, закрити очі, всі жителі сплять. Але поки ніч, не можна озвучувати відповідь прикладу. А от коли я говорю слово «день», всі можуть сказати відповідь. Ніч, всі заснули. Увага, приклад. До 3 додати 2. День. Молодці! Сучасним дітям потрібен сучасний учитель, зазначає освітянка, а саме той, хто крокує у ритмі сьогодення. Читаємо. Заховався. Зараз з'явиться. Коли ти працюєш із маленькими дітьми, по-іншому просто не можеш, тому що всі нові технології, всі тенденції, ти в курсі них. Нам в 1-4 класі було достатньо просто показати якусь презентацію, і ми вже були цьому задоволені. А зараз, у час прогресу, коли діти мають гаджети, всі пристрої, телефони, ноутбуки, все-все-все-все, їм цього просто мало. Щоб їх зацікавити, повинно постійно бути усе максимально швидко, активно, активно і ще раз активно. Більшість навчальних матеріалів учителька розробляє власноруч, адже розуміє, готові матеріали з інтернету не для її учнів. Я знаю їх краще, я знаю їхні вподобання, знаю можливості. Для когось є завдання складніші, для когось легші. Все індивідуалізовано. Як ви думаєте, що це таке? Його так багато? Написано було для 1 В, для найкращих, найчимніших діток. За оригінальний підхід до викладання, а головне його результативність, Діану визнали переможницею конкурсу «Учитель року. Освітній тріумф» у номінації «Молодий вчитель». А незвичні й не завжди зрозумілі старшому поколінню техніки підкорили серця батьків. Тому до її паралелі хотіли потрапити чимало з них. Ми її цінуємо, вона досить таки популярна в нашій школі. Ми її будемо підтримувати і ми пишаємося з Діаною. Вона вже виступала із майстер-класами перед аудиторією майбутніх вчителів початкової школи. Ну і в подальшому ми розраховуємо, що її кар'єра як вчителя, як педагогічного працівника буде йти тільки вверх і тільки по наростаючій, з найкращим побажанням. Комфортне середовище та довірливі взаємини навіть через екран телефонів відчувають навіть ті, хто вже давно закінчив школу.
Ви не боїтеся помилятися. Помилки – це не страшно в житті. Навіть якщо я від вас чую неправильну відповідь, це не означає, що це з вами щось не так. Всі ми люди, ми можемо помилятися. Я теж допускаю помилки. У прийдешньому році пані Діана бажає своїм учням та всім українцям миру і спокою. Оскільки дуже часто наші уроки ми вимушені переривати через сигнал повітряної тривоги, діти дуже стривожені, дітям це дуже тяжко, деякі навіть починають плакати. Хоча я ніколи не бачила, щоб ці діти плакали, але така ситуація, на жаль, важко спрогнозувати, хто як відреагує. Ми сидимо в укритті, де нам не зовсім комфортно, ми не можемо повноцінно проводити уроки. Тому дуже хотілося б побажати учням миру, спокою та благодаті. Сподіваємось, що з кожним роком нові покоління зростатимуть у дедалі кращих умовах, а освітяни не лише вчитимуть, а й вчитимуться у своїх учнів. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.